Поведінку, що характеризується відхиленням від прийнятих у суспільстві норм і цінностей, називають девіантною. Фахівці пов'язують це з глибокими соціально-економічними і політичними змінами, що різко загострили соціальні проблеми. Збільшили безпритульність, знедоленість, психологічні розлади багатьох людей, особливо підлітків. Проблема девіантної поведінки та її корекції завжди була однією з найважливіших у педагогіці, психології, кримінології, але зараз вона носить масовий характер та потребує особливої уваги. Соціальна дезадаптація, соціально-психологічна дезадаптація, вона починається ще з дошкільного закладу. Проблема дезадаптації надзвичайно актуальна для дітей першого класу, тому що будь-яка людина, яка потрапляє в незвичне для неї середовище, вона певний час почувається дискомфортно, вона не готова прийняти ці норми, соціальні вимоги, які її оточують. Потрібен певний час для того, щоб вона адаптувалася, щоб вона в певній мірі могла інтегруватися в нове для неї суспільство, в нові для неї соціальні стосунки. Але дуже часто так трапляється, що цього навіть не відбувається і після півроку перебування дитини в новому середовищі. Ця тема актуальна і для першокурсників. Друга міжнародна наукова практична конференція триватиме 2 дні. Її учасники не лише з України, а й Росії, Сполучених Штатів Америки та Канади проводитимуть і майстер-класи. Майстер-класи, по великому рахунку, вони дозволяють зрозуміти, як практично вирішувати ті чи інші проблеми. Сьогодні, зокрема, 2 викладачів кафедри практичної психології нашого університету будуть показувати, як вони інтерактивним чином, за допомогою терапевтичної чи тренінгової роботи, вирішують певні проблеми.